Інновації від ужнівців. Найбільший виш краю влаштував конкурс ідей молодих науковців «Стартап Ужну». На розгляд комісії студенти та аспіранти подали 19 проєктів. Утім, до фінального етапу дійшло тільки 13. Мета конкурсу – популяризація інноваційної і підприємницької діяльності молоді, розвиток творчого потенціалу студентів та створення умов для реалізації креативних ідей. У підсумку, на подальшу реалізацію стартапів переможці отримають грошові премії. Solar Tracker – проект, який вдосконалює та полегшує користування сонячними батареями, перетворюючи статичні установки в динамічні. За задумом авторів цього стартапу, обладнання після кількох простих маніпуляцій функціонуватиме абсолютно автоматизовано. Відтак, розумні сонячні батареї аналізуватимуть положення щодо сонця, аби максимально збільшити ефективність отримання енергії. Згенерували проект студенти фізичного факультету. На це витратили майже півроку. Ми хотіли просто ще зробити хороше для того, щоб можна було використовувати альтернативні джерела енергії. Ми хочемо удосконалити систему позиціонування сонячних панелей, тобто це набагато збільшує ефективність їх роботи, і також там є певні доробки, які зроблять більш зручним для використання їх звичайному користувачу. Тобто там буде як проще це інсталювати і як це буде зручніше використовувати. А от медики Ужгородського університету працюють над методикою, завдяки якій можна буде підвищити чутливість до загальновживаних лікарських засобів, що не тільки значно покращить результати лікування хворих, а й матиме велике соціально-економічне значення. Дослідження тривають уже не перший рік. Як результат, 30 деклараційних патентів України на корисні моделі. Однак, щоб запровадити розроблену методику, молодим науковцям необхідно ще розширити спектр досліджених антибіотиків та бактерій. Власне, та методика, яка ми пропонуємо, використання низькоінтенсивного лазерного випромінювання, ця методика не має побічних дій, вона позитивно впливає, використання і позитивно вплине як на біостимулюючий вплив зумовить на організм людини, тобто на макроорганізм, так і на бактерії. Тому дійсно ми плануємо дослідити це питання і будемо дуже раді, якщо внесемо певну частку у вирішення цієї надзвичайно актуальної проблеми. Найкращий стартап цього конкурсу отримає премію розміром 30 тисяч гривень. Інші переможні проекти також фінансуватимуться університетом, але в менших розмірах. Однак, аби більше проєктів можна було реалізувати, долучитись до заходу запросили і міську та обласну владу. Адже певні ідеї можна включити в стратегію розвитку Закарпаття та Ужгорода, зокрема. Ми хочемо підтримати самі нашу молодь, тому що ми бачимо, що серед наших студентів є багато здібних, обдарованих ідей, які мають свої якісь креативні ідеї, які можна втілювати в життя, але вони не мають можливості, тому що, на жаль, на Закарпатті немає таких підприємств, де би можна було втілювати їхнє життя. Вимогою було, щоб це було якесь щось нове, щоб це було ідея, яку можна в подальшому втілити в життя, що це може бути, не було таких чітких напрямків, що це має бути, наприклад, якийсь конкретний завдання для проєкту. Це було і соціальні проєкти, і в сфері медицини, і по захисту довкілля. Вони в основному стосуються технічних розробок, більшість, але є екологічно плану, біологічний, активно працював фізичний, математичний, факультет інформаційних технологій, біологічний факультет, факультет туризму. Є дуже цікаві розробки, які дійсно заслуговують на увагу і в тому числі і міської ради. Фінансування проєктів розпочнеться з вересня цього року. Організатори конкурсу сподіваються, що науковці й надалі розвиватимуть свої ідеї і згодом зможуть впровадити їх у загальний вжиток.